Не пощастило водіям. За добу миколаївські вогнеборці двічі гасили пожежі транспортних засобів. Загоряння сталося в ніч на 14 травня в Корабельному та Вітовському районах. Близько другої ночі на лінію 101 надійшла інформація про пожежу автомобіля Hyundai Sonata на вулиці Короткій Корабельного району. За вказаною адресою виїхав черговий караул 5-ї ДПРЧ. Пожежу ліквідували за 20 хвилин, а вже близько 4-ї під час руху на автодорозі М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ біля села Зечевське загорілася фура з тетрапаками соку. Нині причини пожеж встановлюються.